У цьому відео ми продовжимо розглядати процес налаштувань журналу. Для цього перейдемо у теку користувача, оберімо роль менеджера журналу, пункт меню налаштування, крок 2 – політика. На цій сторінці ви бачите велику кількість полів, що стосуються проблематики журналу, процесу рецензування та вибору рецензентів, створення власних підпунктів розділу «Політика» журналу. Почнемо заповнювати наші поля. Пункт 1 – галузь та проблематика журналу. Зверніть увагу на можливі формулювання в даному полі. У наступному кроці 2 – рецензування. Коротко опишіть цей процес. Обов'язково вкажіть принципи рецензування, кількість рецензентів, які обробляють авторське подання, критерії оцінювання, час проходження процесу рецензування, принципи залучених рецензентів. В даному відео ми наводимо типовий приклад заповнення цього поля. Наступним пунктом можна налаштувати керівництво для рецензентів. Керівництво для рецензентів може містити будь-які інструкції для підготовки влучної та корисної рецензії. Воно може наголошувати на особливих розділах статті або її характеристиках, які мають принципове значення для публікації в журналі. Також мають міститись певні критерії для оцінювання якості цих подань. Ось типовий приклад такого керівництва. Вказані характерні ознаки рецензії, які частини статті підлягають оцінюванню, вказана орієнтовна технологія рецензування та наведені типові слова та вирази, яким можна користуватись у тексті рецензії та при формулюванні остаточного висновку. Текст керівництва для рецензентів доступний лише для користувачів з правами рецензента та редактора. У наступному пункті можна налаштувати процес рецензування. Система OGS підтримує дві моделі керування процесом рецензування. Стандартний процес, коли взаємодія між редактором і рецензентом відбувається через веб-сайт журналу, і процес рецензування за допомогою вкладень до листів, коли редактори надсилають рецензентам листи із доданими файлами авторських статей, а рецензенти також електронною поштою надсилають виконані рецензії та рекомендації. Бажано використовувати обраний за замовчуванням стандартний процес рецензування, оскільки він дозволяє, по-перше, спростити роботу редакторів та рецензентів, по-друге, зберігати повну історію роботи з поданням, по-третє, отримувати автоматичні нагадування щодо створення та надсилання рецензій, і, по-четверте, стандартизувати рекомендації щодо подань. Наступний пункт – це налаштування рецензування. Ці параметри, звичайно, не потребують змін, лише можна увімкнути посилання на сліпе рецензування. Пункт 2.3 містить положення про конфіденційність, він заповнений вже за замовчуванням. Якщо увімкнути прапорець у пункті 2.4 рішення редактора, то лист з інформацією щодо прийняття або відхилення статті буде надіслано всім співавторам, а не лише тому автору, що подав заявку. У пункті 2.5 ви можете створити власний підрозділ до розділу «Політика». Це може бути інформація щодо публікації рекламних оголошень, інформації щодо конференцій, наукових семінарів. Далі ви можете створити інший підрозділ. У пункті 2.6 можна налаштувати архівування журналу за допомогою системи LogSS. Система LogSS дозволяє дублювати інформацію з вашого журналу на інших серверах та автоматично відновлювати її у разі пошкодження або втрати. Програмне забезпечення цієї системи автоматично перевіряє журнал на появу нового контенту та додає його до архіву. Якщо ваш науковий заклад співпрацює з бібліотеками-учасниками LogSS, ви можете підключити ваш науковий журнал OGS до цієї системи, увімкнувши прапорець у пункті 2.6. У пункті 2.7 можна налаштувати базу даних потенційних зовнішніх рецензентів. Для цього необхідно вказати URL сайта, на якому редактор може здійснити пошук за ключовими словами,
у літературі для того, щоб підібрати потенційного рецензента. Для українських журналів можна використати бази даних Національної бібліотеки України імені Вернадського, зокрема, електронний каталог авторефератів дисертацій. Натисніть кнопку «Додати нове посилання на базу даних». Отже, ми завершили редагування всіх полів кроку 2. Натисніть кнопку «Зберегти та продовжити». Переглянути внесені нами зміни можна на сторінці «Про нас» розділ «Політика». Ось пункт «Галузь та проблематика», який ми заповнили. Процес рецензування та рекламні оголошення.